Під звуки козацького маршу у Запоріжжі зустрічають потяг до перемоги. Цей пасажирський поїзд «Запоріжжя-Львів» складається з 7 вагонів. Їх розписали українські митці. На кожному зображено одне з міст на тимчасово окупованій території та подвиги людей, які чинять опір російським окупантам. На кожному з вагонів знаходиться QR-код. Якщо його зчитати за допомогою мобільного телефону, то можна дізнатися, чому присвячений цей вагон. Ось цей, наприклад, присвячений медикам Луганщини. Провідниця Наталія пишається тим, що працює на потязі до перемоги, ще й в вагоні, що присвячений Луганщині. Луганщина – це наша земля, наш край. Ну, в мене родина в Луганщині, сім'я проживає, він мені ближче. Незвичайний потяг привертає погляди і пасажирів, і тих, хто їх проводжає. Запитують пасажири, цікавляться. Деякі підходять, роздивляються вагони і просто плачуть. Бачу сльози на їхніх очах, тому що кожного свій регіон, який тимчасово окупований, і напоминає про це все. Олексій мало не запізнився на потяг, тому роздивитися вагон, на якому приїхав, лише у Запоріжжі. Він присвячений героїчним захисникам Азовсталі, які нині перебувають у полоні загарбників. Я дуже здивувався, коли побачив таке, мені сподобалось. Думки, постійні думки, а далі як там тяжко. У складі потягу є вагон, присвячений Криму, де мужній Богдан Зіза облив синьо-жовтою фарбою міську адміністрацію у Євпаторії. На інших зображені мешканці Енергодара, які беззахисними вийшли проти танків, сміливі залізничники, що евакуювали людей з Харківщини, безстрашні фермери Миколаївщини, які збирали врожай на замінованих та охоплених полум'ям полях, та поки невідомі герої руху опору Херсонщини. Керівник поїзду мріє, що після нашої перемоги цей потяг першим поїде до деокупованого Криму. Я кажу це всім і кажу пасажирам, що ми обов'язково поїдемо в наш Крим. Український наш Крим, ми обов'язково поїдемо. Це будуть міста і Запоріжжя, і Джанкой, і Євпаторія, і Феодосія. Ми всі поїдемо туди. Обов'язково. Олександр певен, що потяг до перемоги налаштовує усіх, хто його бачить, на подальшу боротьбу із загарбниками і вселяє віру у перемогу. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».